Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проект децентралізація Дайджест реформи» І я, його ведучий Олександр Десятніков. Отже, головні новини децентралізації за тиждень. Президент України підтримує ініціативу національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Щодо передачі частини повноважень з формування тарифів на рівень місцевого самоврядування. Під час п'ятого засідання ради регіонального розвитку Петро Порошенко наголосив, що повноваження із формування тарифів на тепло та водопостачання мають бути передані від НКРЄКП на рівень місцевої влади. На думку глави держави, це дасть можливість значно ефективніше використовувати цей ресурс, підвищить якість і наблизить відповідні послуги до людей. Новини законодавчі президент України Петро Порошенко також підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо добровільного приєднання територіальних громад, що значно спрощує процедуру добровільного об'єднання. Далі, урядові новини, прем'єр-міністр України закликає місцеву владу максимально використати результати реформи децентралізації. Відповідна реформа створила передумови для ефективного вирішення проблем на місцях. Тепер питання за якістю управління місцевою владою, зазначив Володимир Гройсман під час засідання Ради регіонального розвитку. Очільник уряду наголосив, що місцева влада має докладати зусиль для відродження національної економіки, що особливо важливо у зв'язку із негативними наслідками популістських та безвідповідальних дій ініціаторів енергетичної та економічної блокади. А опорні школи це шанс для сільських дітей на отримання якісної освіти. Понад 60% сільських дітей навчаються у класах з наповненістю менше 15 учнів. Із них 33,5% дітей навчаються у класах, де менше 10 учнів. Часто в таких школах один вчитель читає більше трьох предметів, що нівелює шанси цих школярів на отримання якісної освіти. Про це повідомила міністр освіти і науки Лілія Гриневич під час виступу на раді регіонального розвитку. З метою забезпечення рівного доступу до якісної освіти по всій Україні створюються опорні школи. Сьогодні вже функціонує 178 опорних шкіл, які мають 511 філій. Тим часом Кабінет міністрів України затвердив перелік госпітальних округів у 11 областях і склад госпітального округу в Києві. Так, зокрема, затверджено перелік і склади госпітальних округів Тернопільської, Запорізької, Рівненської, Хмельницької, Полтавської, Херсонської, Житомирської, Чернігівської, Луганської, Київської та Дніпропетровської областей. Переходимо до новин регіонів у 2017 році. Надходження в бюджет Миколаївської області зросли на 43%. Так, в січні надходження збільшилися на 118 мільйонів гривень а в лютому на 89 мільйонів. Тим часом бюджети Кіровоградської області за цей же період отримали понад 78 мільйонів гривень земельного податку. Зокрема, від юридичних осіб надійшло 68 мільйонів гривень від фізичних 10,4 мільйона. Ці кошти були спрямовані до місцевих бюджетів регіону. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, то коштів цього року до місцевих скарбниць перераховано на 12 мільйонів гривень або на понад 18% більше. І на останок до новин громад Войнилівська об'єднана територіальна громада, що на Івано-Франківщині, активно готується до об'єднання. Посадовці запевняють, що потенційна ОТГ суттєво виграє від цього. Раніше зазначалося, що загальний обсяг бюджету громади становитиме після об'єднання приблизно 25,5 мільйонів гривень, з яких 5,5 – це власні надходження. Тим часом Глибоцька селищна об'єднана територіальна громада, що у Чернівецькій області отримала містобудівні повноваження в рамках децентралізації системи системи Акти приймання передавання справ підписали голова Держархбудінспекції Олексій Кудрявцев та Глибоцький селищний голова Григорій Ванзуряк. Таким чином, Глибоцька громада отримала додаткові можливості для контролю будівельної галузі та залучення інвестицій, які сприятимуть розбудові сучасної житлової, громадської і промислової інфраструктури. Відтепер новоутворений орган зможе самостійно здійснювати реєстрацію дозвільних документів, проводити перевірки на об'єктах та штрафувати порушників. У центрі Васильківської селищної об'єднаної громади, що на Дніпропетровщині, завершують реконструювати житло для молодих медиків. Вже цьогоріч житло отримують 10 сімейних лікарів. У 2016 році до ОДА звернулися представники Васильківки. Вони розробили проєкт реконструкції житла для сімейних лікарів. Витрати на будівництво квартир взяла на себе область. Про це розповів голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резніченко. Ну а тим часом Срібнянський район Чернігівської області також за крок від створення об'єднаної громади. Тут наближається до завершення процес об'єднання територіальних громад сіл у одну спільну територіальну громаду у межах усього району. У Сокиринській та Олексинській територіальних громадах відбулись громадські слухання щодо входження до Срібнянської ОТГ. Серед основних причин створення громади у межах району – невеликий розмір існуючої адміністративної одиниці, розташування всіх населених пунктів у межах транспортної доступності та звична орієнтація жителів Срібнянщини на районний центр. А це якраз і селище Срібне. На цьому новини децентралізації завершуємо, але ми вже готуємо для вас наступний випуск проекту Децентралізація Дайжест реформи». Побачимось вже наступного тижня.